Не вступити в яму чи калюжу. Квести з таким завданням доводиться долати студентам у Жнучини щодня. А все тому, що дорога до 4-го гуртожитку знаходиться в жахливому стані. Ірина Микулин мешкає тут вже 3 роки. І за цей час дівчина не пам'ятає ані ямкового, ані капітального ремонту цієї ділянки шляху. Під'їхати сюди на автомобілі дуже складно, а от таксі подекуди взагалі відмовляються довозити пасажирів до самого входу. В такому стані є саме ділянка від головної дороги і до будівлі. Всього близько 100 метрів. Тут в гуртожитку проживає близько 1500 студентів. Як на мене, для міської ради це має бути таким сигналом, що людей тут проживає більше і, відповідно, є більша потреба у даній дорозі. А також студенти – це наповнення місцевого бюджету, тому що університет зараз є одним з найбільших платників податків в нашому місті. Тому ми вважаємо, що заслуговуємо на хорошу дорогу, ну хоча б на кращу. Студенти вирішили не сидіти, склавши руки, а звернулися до міського голови з проханням відремонтувати цей шматок шляху. Проте в міській раді запевняють, латати тут дорогу не планують. Більше того, не мають права. З заходами цільових програм на поточний рік не передбачено проведення капітального чи поточного ремонту зазначеної території. І, в принципі, ця територія перебуває в постійній, ця земельна ділянка – перебуває в постійному користуванні навчального закладу. Згідно бюджетного кодексу, фінансування робіт може проводитися тільки тих об'єктів, які перебувають в комунальній власності. Керівництво Національного університету визнає, що більша частина дороги саме на їхньому балансі. Проте це не стосується кількох найближчих до головної дороги метрів. Дорога наша йде від того стовпа 1 метр футбольного поля, і от по цій території, і от фактично оця частина наша. Ми цю частину зробимо. А от ділянку, яка на балансі міста, університет робити не має права. Та й причина вибоїн через відсутність зливової каналізації, каже проректор УЖНУ. Виникає, мабуть, тому, що, як бачите, всі води, немає там ані трапів водовідвідних, ані лівновичних люків. І ця вода збирається постійно тут. І це не наша проблема, це не університетська проблема, це, мабуть, проблема міста, що неправильно зроблена траса. Зробимо це, але ж ми теж можемо робити тільки нашу частину. Терміни, коли бодай частину шляху залатають, не називають. І поки міська рада та університет перекладають відповідальність один на одного, студенти і надалі змушені шукати шляхи об'їзду. Бо поремонтувати 100 метрів дороги нікому.